9 березня, в день народження великого пророка українського народу, визначного поета, письменника, громадського та політичного діяча Тараса Шевченка, у кіноконцертному комплексі відбулось літературне свято. Слово Кобзаря лунало з уст лауреатів міського конкурсу читців імені Тараса Шевченка. Минуло 205 років від дня народження Тараса, що став символом України, національним героєм. Саме завдяки своєму народному характеру твори великого Кобзаря і до нині живуть серед нас і є актуальними. Не кидай матері, казали, а ти покинула, втекла. Шукала мати, не знайшла, та вже й шукати перестала, умерла плачучи. Давно не чут нікого, де ти гралась, собака десь помандрувала, і в хаті вибито вікно. В садочку темному ягнята у день пасуться, а вночі віщують сови та сичі, і не дають сусідам спати, і твій барвіночок хрещати, заріс похилою, ждучи тебе на квітчину. І в гарі ставочок чистий висихає, де ти купалася колись. Ані братіка я, ні сестрички не знала, ні з чужим не зросла, далі щастя не мала. Де дружина моя, де ви, добрі люди? Їх нема, я сама, а дружиною не буде. Одноднісінька, під тином сидить собі, старі рідні. Мені здається, що це я, що це ж та молодість моя. Мені здається, що ніколи вона не бачитиме волі. Святої воїнки, що так даремне марне пройдять його найкращі. І так, що він не знатиме, де дітись на сім широкім вольним світі. І піти в нами. Ми всі в душі потроху від Шевченка. Нехай дрібні, нехай собі маленькі, але за ним то й тягнемось увесь. Дивись, хребти розправились, мов струни. Дивись, душа пошарпає парсуни. Дивись, коліна гоїться. Дивись, ми всі потроху любимо в країну. Її співучу мову солов'їну, квітучу мову мученицьку глиб. Ми всі нічого не берем від того, але щоб проклясти за неї Бога, все ближче не питали, чи змогли б. Ми клянемося в почуттях до брата, особливо ж меншого таки. І потайки вибльовуємо палати, і потайки вибльовуємо дукати. І досі сниться під грою, між вербами та над водою біленька хаточка. Сидить неначе й досі сивий дідко у хатиночки і бавить хороше та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати веселе, сміючись мати, цілує діда і дитя. Аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує. Уже покликали до паю, а я собі у бур'яні, молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Снились Тарасові в чорній неволі. Корина пухом припала, віти на воду порозпускала. Снились веселочка в тихі години, що позичає в плесі краплини. Снився щоночі сивий Славута. Вся Україна горем закута, рідний народ його битий і гнаний. Як він устане, зірве кайдани, і, розкувавши руки могучі, панство несите.
скини й скручі. Все, що наснилось, пісня сказала. Пісня пророча правдою стала. Світом повиті Тарасові гори, поле безмежне з вітром говорить. Слово Тарасове струнами б'ється, ходить між люди, серце до серця. Ходить між люди, лине світами, так йому жити і жити віками. Слово Тарасове пророче і наставницьке. Він дійсно легендарна постать в історії України, тому важливо, щоб воно передавалося від покоління до покоління, щоб продовжувало жити та надихати. Усім учасникам конкурсу читців подякувала за участь завідуюча відділу культури, національностей та релігій Ніна Берешевська. Почала з вірша і звернулась до батьків. Батько і мати мені долю вишили чорнобривцями, стиглим вишнями. Де любов і журба, добре знали ми, колір наших ланів злився з хмарами. Це теж поезія, вона не Шевченка, але близька до духу, яку сповідував великий Кобзар. Наші лани, наші голубі небеса – це не просто колір прапора, не просто колір волі українського народу, це відлуння бажання великого діяча українського народу, великого кобзаря, філософа, письменника, просвітника, поета, який все життя своє поклав ради України, ради українського народу. І сьогодні, коли ми чули, як наші діти читають великого кобзаря, вірші великого кобзаря, я не могла просто з прози почати, тому що я хочу сказати, що, шановні наші батьки, я не просто закликаю, просто хочу, щоб ви дочулися до голосу ваших дітей. Тому що так, як вони читають Шевченка, так, як вони відчувають українську мову, це велика частина життя нашого Славутича, і ми маємо всі долучатися до того, щоб саме через поезію, творчість видатних класиків української прози та поезії, літератури вивчати українську мову, шанувати нашу культуру, шанувати наш український народ і нашу величну славну державу. Дякую всім вам, діти, за те, що ви взяли участь у нашому міському конкурсі. Дякую всім керівникам, дякую всім батькам за цю допомогу і підтримку. Вона ж оголосила імена переможців. Ними стали Анастасія Хропата та Софія Бушма. Вони поїдуть представляти місто на область. Крім того, подяки отримали всі учасники конкурсу, а Олександра Ювченка було відзначено спеціальним призом за авторський вірш «Нашому Кобзареві». По завершенню заходу учасники свята поклали квіти до погруддя Тараса Шевченка біля стін дитячої школи мистецтв.